6 тисяч голландців пішою ходою дістануться сяти. Понад 6 тисяч голландців пішою ходою дістануться стадіону. Кажуть, втома їм невідома. Пісні та гарний настрій – ось головні складові перемоги. Сібрановський капіон Оланда. 1988 and 2012! Yeah! Again! Давай. Готово, все, да? Говоріть. Понад 6 тисяч голландців. Давай. Понад 6 тисяч голландців пішою ходою дістануться стадіону. Давай, давай. Хай. Ну ладно. Holland. Yes. Holland. You wanna marry me or not? I can't. Decide so quick. Marry me. Окей. Come on. So, давайте, начнем. Бай. Ну давай вже хоча б один раз. А, давай. Понад 6 тисяч гол. Блін, вообще наглость. Ідіоти. Понад 6 тисяч голландців пішою ходою дістануться стадіону. Ладно, все, короче, хто мені проходив, все равно буду говорити. Понад 6 тисяч голландців пішою ходою дістануться стадіону. Понад 6 тисяч голландців пішою ходою дістануться стадіону. Кажуть, втома їм не страшна. Пісні та гарний настрій – ось головні складові перемоги.